які зміни відбулись в законодавстві щодо військовослужбовців? 28 червня президент України підписав законопроект номер 9342, якого всі дуже-дуже чекали. Тепер це закон України номер 3161. Що зміниться для військових внаслідок прийняття цього закону? Відбудуться зміни щодо відпусток. Тепер закріплені певні виплати. Оговорено умови для відстрочки близьким родичам осіб з інвалідністю. Тож, про грошові винагороди. Відтепер закріплена виплата військовим, щомісячна додаткова грошова винагорода на час дії воєнного стану. Сума такої винагороди – 30-100 тисяч гривень для військових на бойових завданнях. 20 100 гривень – пораненим військовим, зарахованим у розпорядження відповідного командира. 6 тисяч гривень – військовим строкової служби. 2350 гривень – курсантам. 15-30 тисяч гривень – інструкторам у військових частинах. Хочеться окремо зупинитись на ситуації, коли внаслідок поранення і протяжного лікування військовослужбовця виводили в розпорядження командира. Часто самі люди це називають поза штат. Робилось це для того, щоб можна було призначати на посаду іншу людину. Але результат – поранений боєць отримував на руки мізерну суму. І звільнитись не міг, бо визнаний обмежено придатним або непридатним до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. І грошове забезпечення було критично низьким. Цю ситуацію має виправити закон 3161. Після набуття чинності прикінцевих положень закону воїн, який отримав висновки ВЛК, про які йшлось, буде зарахований у розпорядження командира. Упродовж 2 місяців такі бійці будуть отримувати грошове забезпечення у повному обсязі. З наступного, 3-го місяця, до закінчення перебування у розпорядженні, військовослужбовець отримуватиме оклад, надбавку і додаткову винагороду у розмірі 20 100 гривень. І наберуть чинності ці зміни впродовж 30 днів з дня опублікування закону. Крім того, ще й Кабінет міністрів України має розробити додаткові постанови. Додаткова винагорода буде виплачуватись вже починаючи з 1 червня. Відпустки. Також у законі йдеться про відпустки для військовослужбовців під час воєнного стану. Усім військовослужбовцям щорічну відпустку збільшили з 10 до 30 днів. Також залишилась відпустка впродовж 10 днів за сімейними обставинами. Курсанти під час воєнного стану матимуть канікулярну зимову відпустку 10 днів та літню 20 днів. Раніше під час дії воєнного стану відпусток для курсантів взагалі не було передбачено. У мирний час вони матимуть зимову відпустку 15, а літню – 30 днів. Для військових строкової служби тепер є відпустка 30 днів. І у мирний час вона становила 10 днів, а під час воєнного стану взагалі не надавалася. Визначено обов'язковість бойової підготовки бійців. Заборонено, згідно зі статтею 59 Статуту внутрішньої служби Збройних сил України, допускати до участі у бойових діях військовослужбовців з числа призваних на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, якщо вони не пройшли курс базової загальновійськової підготовки або не мають бойового досвіду. Тривалість такої підготовки вже встановлена, і вона має бути не менше 1 місяця. Питань у військовослужбовців виникає дуже багато. Є гаряча лінія Міністерства оборони України 0800 500 442. Для отримання допомоги юриста раджу звертатись до контакт-центру системи безоплатної правової допомоги. Це 0800 213 103. Усі мають право отримати роз'яснення, консультації, допомогу в складанні заяв, скарг, звернень, рапортів. Ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, інші категорії мають право на призначення адвоката за рахунок держави безоплатно. Знаходьте мобільний застосунок «Безоплатна правова допомога», електронні ресурси системи безоплатної правової допомоги в інтернеті. Це і соцмережі, і Фейсбук, Телеграм, «Безоплатна правова допомога» поруч. У Кривому Розі це адреса бюро, вулиця Качалова, 2, вулиця Героєва, 30, вулиця Станіслава Конкевича, 37 і проспект Перемоги, 33А.